ця установка була придбана за кошти місцевого бюджету. Тобто міська рада нам кошти дала на реформування нашого господарства, і ми за 156 тисяч гривень придбали цю установку. Ця установка дає можливість без зняття лічильника робити його повірку. Як воно відбувається? От ми бачимо камеру, таким кумотом надіваємо на лічильник. Камера фіксує його, робить дві фотографії. Це для того, щоб воно потім в протоколі відображалося. Один кінець підключаємо до змішувача чи до душу, до душового, а другий кінець ми кидаємо в каналізацію. І пробуємо, робимо витрату. Мінімальну витрату, максимальну витрату. Лічильник фіксує, камера це все записує. Програмне забезпечення, яке знаходиться на нетбуку, то все обраховує і видає протокол про придатність або непридатність лічильника. Процедура повірки лічильника в нас відбувалася так. Один раз на тиждень, це в нас був такий визначений день четвер, до нас приїжджав метролог, це є Державна служба метрології і стандартизації, який фактично він керівник цієї групи, він ставить свій клеймо, що придатний або непридатний лічильник. Як відбувалося? Їдуть наші представники, знімають лічильник, знімають пломбу, оформлюють протоколом. Потім людина має принести сюди лічильник, або ми забирали лічильник вже. І після цього ми збирали отаку, от бачите, це у нас назбирані лічильники, які потім в четвер ми повіряємо. Після того людина приходить, забирає лічильник з протоколом про придатність або непридатність, несе додому. Після того ми йдемо його встановлюємо, пломбуємо, випробовуємо. Лічильники тільки будемо повіряти, які не ушкоджені візуально, які придатні до повірки методом без зняття. Всі останні, які мають там порушену пломбу, чи десь тріщина, чи скола, чи що, ми будемо забирати на повірку до себе в лабораторію. Які вигоди? Значить, повірка лічильника цього, ви знаєте, що у нас становить на даний момент 461 гривню зняття. Це дасть змогу не враховувати зняття лічильника, установку лічильника. Тобто ми надіємося, що зараз розробляємо кошторис, що десь 200 гривень ми б мали зекономити на людям зекономити ці кошти. Відповідно до закону про метрологію, раз на 4 роки в нас проходиться міжповірочний інтервал. Тобто у нас воно буде відбуватися от з дня повірки, 4 роки людина не має спокій і не має повіряти.